Не хотів залишатись осторонь. Про загиблого сина Дмитра Резніка розповідають батьки Надія та Леонід. Дмитро був заступником завідувача відділом копитних тварин зоопарку. Добровольцем став на захист країни у лютому 22-го року. 1 липня 2023-го загинув під Херсоном. Він казав, це не просто якась операція, він каже, це дуже загарбницька війна, каже, ми хто ж должен, каже, захищати. І тебе, каже, мама, і папу, і всіх нас, надо, і нашу землю, каже, треба захищати. Він пішов, він так хотів жити, він не думав помирати, не хотів помирати, але так трапилось. І він собі завів блокнот, понаписував там плани, які він буде робити, як закінчиться війна. Але не судилося. 2 липня 2023 року на Донеччині внаслідок мінометного обстрілу загинув Павло Шевченко. Чоловік доглядав за тваринами в акватераріумі зоопарку. У нього залишилась дружина та син, який також нині у війську. Син хотів йти воювати, син воює. Він каже, що я хочу сина, і пішов воювати. Він казав, що я піду, треба, я піду. Він пішов. Прийшло время його, він пішов воювати. Ми з ним побалакали 1 числа, 2 він вже погиб. Вже на связь не виходить. Один працював, ще й ріка не було, другий працював більше 15 років. Але і один, і другий для нас дуже важливі для зоопарка, для колектива, для історії зоопарка. І тому ми вирішили зробити цю доску, щоб це залишилося в історії, щоб люди, приходячи в зоопарк, бачили, і що зоопарк не стоїть осторонь при цій страшній війні. Нині 10 працівників зоопарку перебувають у лавах Збройних сил України, розповів Володимир Топчий. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.